Чи варто змінювати професію, в якій ви досягли успіху через, наприклад, зміну вподобань, інтересів, або, ну, зокрема, такого явища, як втома під даною професією? Ось, чи варто так змінювати? Все там, стільки будував і все. Знаєш, Мері, є різні приклади стосовно того, чи варто, чи не варто, мабуть, по-різному. Якщо є втома і зміна вподобань, точно варто. Ну, якщо ти втомлюєшся від своєї професії, якщо тобі вона не подобається, якщо правильно зрозуміла питання, да? Тобто перестала подобатися, то, знаєте, дуже велика, як би сказати, да? Наше гальмо взагалі. Це така інерція. Ти звик, і ти от в одному напрямку, там в одній колії, як ото, знаєте, кобилка з плугом, там вона йде собі, паше, паше, в неї такий шлях, такий рівний, рівний, вона йде знову таки поряд її направили і так далі. Люди дуже різні насправді. Хтось може після зміни знову таки піднятися і досягти вершин якихось, хтось не може. Тут, мені здається, дуже індивідуально. Якщо не подобається та робота, якою ти займаєшся, ти відчуваєш в собі бажання змінити, міняй. Якщо є бажання, якщо ти вважаєш, що ти, ну, скажімо, да, маєш на то сили. Дуже залежить від рівня освіти, дуже залежить від можливостей, скажімо, якийсь певний час триматися на плаву. Були ви в тій попередній професії, в якій ви здобули висот, да, якусь таку, як ото кажуть, подушку безпеки, так? Тобто на той час, доки ви там, наприклад, закінчуєте там 5 курсів різноманітних в різному напрямку і пробуєте себе в різних стилях життя. Чи є у вас люди, які залежать від вашого заробітку, да? Там діти, близькі люди, інші і так далі? Чи є у вас можливість, скажімо, да, спрямовувати, ну, скажімо, як би сказати, зупинити цю роботу, чи нема у вас зобов'язань там, де ви працюєте, незакінчених і так далі? Це, ну, дуже індивідуальна така частина, але мені здається, знаєте, що займатися не, ну, як, тим, що тобі вже не цікаво, не цікаво. Якщо ви готові до такого, лишайтеся. Якщо не готові, да, спробуйте змінити. Пробувати змінити завжди, мені здається, варто. Але дуже, знаєте, за певних обставин треба мати дуже велику виваженість. Бо поки тобі 20 років, міняти легко, а коли тобі вже там починається, знаєте, там десь дитина в тебе, яка теж вимагає до себе уваги, і не тільки уваги, і матеріальних якихось там можливостей, достатку і так далі. Це теж має значення.